другий. Кабачок. Він кущовий. Жительки мікрорайону Лезневе Віра Скакун та Ніна Казмирчук обирають насіння для свого городу в бібліотеці. Ми брали, і чаклун брали, і огірки брала. Чорнобривці сіяла вдома, бо в мене города багато. Насіння чорнобривців принесла в імпровізований банк у бібліотеці місцева жителька Валентина Коцюба. Я приносила і гарбузи, і огірки, і чорнобривці. Чорнобривці є різних сортів. Щось собі беру, чого в мене нема. Такі банки насіння планують відкрити ще у 14 сільських бібліотеках Хмельницької громади, розповіла заступниця директора централізованої бібліотечної системи громади Світлана Сінькова. Роблять це в межах проєкту «Насіннєві бібліотеки». Так, каже, працюватиме додаткова безкоштовна послуга. Просто будуть створюватись прохання до читачів, щоб вони приносили своє насіння. Вони можуть його потім взяти якесь інше, виростити в себе, а тоді повернути вже власне своє. Це квасолька сидунець називається. Чорнобривці дуже-дуже пахучі, дуже гарні чорнобривці. Що це? Гарбузи титан, які можна варити. У мікрорайоні Лезневе бібліотекарка Зоя Куць розкладає насіння квітів та овочів. Його принесли читачі закладу. Тут, говорить, проєкт «Насіннєві бібліотеки» діє 4 роки. І за цей час зібрали насіння 100 видів рослин. У бібліотеці функціонує клуб «За інтересами. Диво врожаї». Так що наш цей проект дуже зацікавив нас. Проєкт обміну насінням реалізують, зокрема, щоб зберегти біорізноманіття рослин, каже Світлана Сінькова. А запрацювати банки насіння в інших бібліотеках мають восени. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.